Господь з вами Твоїм читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу, побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору, коли Він сів, до нього підійшли його учні. І відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи. Блаженні у Богі Духом. bo jichně je Cárstvo Nepesné. Blažení ti, kteří bo oni budou potíšení. Blažení lahidní, bo oni vzpadkují zemlí. Blažení hladní je spravení pravědnosti, bo oni nasytí se. Blažení miloserní, bo oni pomilovaní budouc. Блажені Чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони Синами Божими названі будуть. Блажені переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати. І наговорюватимуть на вас усяке лукаве, обмовляючи вас за мене. Разійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє. Слава тобі Христе! Ми всі знаємо, що після смерті. Відбудеться суд, і боїмося цього суду, його називаємо страшним, страшним судом. І картини такі, що страшні, насправді, да? що от Ісус Христос жорстокий буде карати таких. Навіть і, і можна сказати, що а, якщо ви знаєте цю картину а, страшного суда, який, яка є в. Капелі Sixtienskie, uh, то не там в Ісуса Христа, Микеланджело помалював в коло Нього всі люди, ті, які uh, ще мають надію на Спасіння і немов мов кричуть на Нього Спаси нас. І Ісус Христос міцний, як молодий, такий чоловік просто показує Свою руку і немов не що Мікеланджело хотів там помалювати, немов Ісус Христос хотів сказати: відведеться від мене, або ну, залишіть мене в поки, спокій, вже досить кричати на мене, або щось таке але, має сміттє руку, і немов не хоче дивитися на тих, які просять про спасіння. І навіть Богородиця, яка є біла нього, сама є е, в встрасть, да? вона сама злякана на, на те, що вона сама бачиться. Це було те, що Мікеланджело уявляв собі, коли думав про страшний суд, я не кажу, що так і буде. Кажу, що Мікеланджело відомий такий художник і дуже важлива особа в історії, так уявляв собі Стражний суд. А як ти уявляєш собі цей Стражний суд? Якщо ти його. Називаєшся стражним і віруєш, що це буде стражне. Не тому що ну, така назва, да? але тому що ти віруєш, що насправді буде страшно. То сьогодні церква хоче тобі сказати через цю рочистість не лякайся. Не лякайся, є можливість для кожного бути спасенним. Кожен із нас може бути. Святим. Ти можеш бути святим. І святий це не той, який, скажімо так, відрізняється сильно від всіх нас, від всіх інших, мов Ми гріжні, а він і світлий. Кожен із нас, там, де ти є зараз, ти можеш бути святим, і ніхто поруч тебе може й не помічити. Сам і ти можеш не помічати. Але ти будеш святим. Як я є, я не можу. Ти можеш. Бо справа в тому, що це не ти станеш святим. Це Бог може тебе спасти. Це Бог діє в нас і робить в нас святим, а інколи ми самі не помічаємо, як. Я пам'ятаю іншу картину. Я пам'ятаю іншу картину зараз, яка знаходиться. В Софії, в церкві Святої Софії, тут у Києві. Там, на цих мурах Святої Софії, є одна така схована картина. Не всі знають, що є така картина. Вона Знаходиться на хорі церкви. Треба підніматися і шукати. Там, в одному углу, є ця картина. І там також є страшний суд. І так само люди звертають увагу, ті, які є, звертають увагу на людей, які йдуть уже на покаяння в ад. там є вогонь, там є страшні речі. Дуже мало людей звертають увагу на те, що є в центрі картини дуже маленький малюнок, дуже маленький, і там є віси. Там немов як Бог. Вирішує, хто йде туди, хто йде туди, хто спасеним буде. Як... Там віси. Є Хрест Ісуса Христа і є е, світ, шар світу. Земля важка, правда? То ясно, як може бути рішення Бога. Світ дуже важкий, переможе всі ват. Бо там, на інших вісах тільки є сам Хрест Ісуса Христа кусочек дерева. Але це навпаки. Той, який більше ваги має. Той, який більше важкий, це є та сторона, де є Хрест Ісуса Христа. Так Бог хоче вимірити нас. Хрест Ісуса Христа, викуплення Ісуса Христа є сильніше за все. Навіть сильніше за твої грехи. Але я я грішна людина, як можу бути спасенним, ти, звісно, не можеш спасти себе. Не як. якщо ти думаєш до сих пір, як можу я бути спасенним, як можу спасти себе, то я тобі вже кажу, не як не може спасти себе. Але натомість Ісус Христос є сильний в спасінні. І це він нас і спасає всіх. Сьогодні святкуємо урочистість всіх і святих. Там на небі є люди, які просто вели звичайне життя, є лікарі, є люди, які просто прибирали на вулицях творники, є люди, які працювали в офісах, є люди, що хочеш, ти сам додаєш професії різні. Да? Касирки також є, є, що хочеш. Навіть є місце для гріжників великих, для тих, які попали в корупцію, як, наприклад, Закхей або інші, і навернулися. Є місце для всіх. Місце для кожного. Пам'ятаю зараз недавно, кілька років тому, була церемонія канонізації святої э, Джані Береті Мола, котра є. Жінкою, яка просто сказала лікарі її, слухай, є великий ризик для твоєї дитини. Вона чекала дитину, вона була вагітною, і сказали лікарі, зароби аборт. Бо інакше і ти помреш, і невідомо, як породиться синдонка. А вона вибрала. ні, Я хочу, щоб моя дитина жила. Якщо помру, помру. І померла насправді. А дитина живе. І церква зробила канонізацію. Сказала: вона є на небі. Вона була мученицькою, скажімо так, мученицею любові до своєї дитини. Пам'ятаю, що чоловік сказав про свою дружину. Чоловік сказав, для мене це є здивування знати зараз. Що, да, я прожив стільки років зі святою людиною. Що насправді да, знав, що вона молилася, да, знав, що вона да, знав, що вона ходила в храм. Але я не очікував, я не міг сподіватися, що вона стане святою, що я насправді жив зі святою людиною. Вона нічим не відрізнялася. Я ніколи не бачив такі, ну прямо що а, яскраві лючі світла від неї. Я ніколи не чув, що вона розмовляла прямо з Богом так, що ого-го, прямо голос Божий. Звичайне життя, вона любила нас, любила своїх дітей, вона молилася. Ось я зараз і зрозумів, казав чоловік під час того інтерв'ю, що значить бути святим. Просто любити те, що ти. Робиш звичайні речі, робити їх, чинити їх надзвичайною любов'ю. Але звичайні речі. Те, що ти робиш через свою професію, через свою родину, через свої покликання, через своє священство, якщо ти священник, через те, що ти приніс Богові свої шлюби, чернечі, якщо ти є монах, монахиня. Через своє звичайне життя можеш стати святим. Не треба зараз шукати святість Невідомо де. Робити щось надзвичайне. Ні, звичайні прості речі, але зроблені надзвичайною любов'ю. Ти можеш бути святим. Сьогодні церква хоче нам нагадати про цю правду, урочистістю всіх і святих, щоб ти не лякався вже. що ти не думав перед смертю, а що буде? Далі, Бо Хрест Ісуса Христа переміг світ. Приймі, Отче, цю святість світ Бога, а зараз будемо далі відправляти цю службу Божу. З неї можемо вичерпати святість для нас від самого Ісуса Христа, Котрий є на Вівтарі.